точкові зміни, які проголосовані щодо криміналізації контрабанди, на жаль, не вирішать цю проблему по суті. Так, європейські партнери вимагають від нас того, щоб ми зробили криміналізацію цих статей і винні були покарані. Але коли ми приймаємо законопроекти і не прописуємо чітко, хто за що відповідає, це дає можливість БЕБу робити все на власний розсуд, когось карати, а з кимось домовлятися. І тому ці законопроекти в підсумку не принесуть грошей у державний бюджет. Тому я проти таких законопроектів, які є непродумані, швидкі і робляться просто для того, щоб покласти галочку, а не для того, щоб дійсно наповнити державний бюджет.